Є один духовний закон, який сьогодні працює як ніколи. Ми кожного дня посилаємо в цей світ різноманітні дії, і у нас є вібраційне поле. Хтось посилає любов, хтось гармонію, вдячність та тільки хороше. Тобто в таких людей висока вібрація. І відповідно є люди, які посилають щось негативне, тобто невдоволення, роздратування та гнів. Там вібрації понижаються. Так от, якщо ви дуже сильно чогось прагнете і хочете якнайшвидше там опинитися, посилайте в цей світ любов, гармонію та вдячність. Тому що оця швидкість цього закону – це стан вашої душі. А наша душа – це тупо відображення нашого світу і все те, що ми маємо. Якщо ви дуже швидко хочете отримати те, до чого ви так ідете, посилайте в цей світ тільки хороше. І тоді оці ваші вібрації, вони просто стають вищими. І цей світ, він вам це все дає, якнайшвидше. Тому всіх благ і всього найкращого.